Зброя від США. На зустрічі з президентом Володимиром Зеленським очільник США Байден оголосив про новий пакет збройної допомоги суми в 225 мільйонів доларів. В пакеті, зокрема, додаткова система Patriot для нашої країни. Зараз у нас є ексклюзивна змога дізнатися більше про допомогу від США. На прямому зв'язку спецкор Інтера у Вашингтоні Дмитро Онопченко. Він розпитає про це у радника з комунікації у сфері нацбезпеки Білого Дому Джона Кірбі. Отже, Дмитре, тобі слово. Так, колеги, вітаю. Я надзвичайно радий. Джон Кірбі, стратегічний комунікатор американського Радбезу, людина, яка є основним речником американської адміністрації, зокрема, і щодо цієї війни, і щодо України. Джон, thank you so very much for joining. We are live right дуже now. Дуже дякую, що приєдналися до живого ефіру. Я одразу хочу сказати, що поважаю вас і не через вашу посаду. Дякую, що знайшли цей час. Отже, президент Байден буквально годину тому на зустрічі із президентом Зеленським оголосив про новий пакет допомоги Україні. Трохи деталей. Це дещо більше 200 мільйонів доларів, включає в себе ракети для Patriot, деякі інші оборонні можливості, боєприпаси, яких надзвичайно зараз потребує українська армія для протидії наступу росіян на сході, півдні. Я думаю, що це безумовно справить враження. Скажіть, будь ласка, якщо б ви могли використати PDA? Так, PDA, розшифруємо, це можливість президента напряму замовляти в Департаменті оборони потрібно з того, що вони мають. Що можна було це відправити одразу в Україну? Це дуже швидкий механізм. У деяких випадках ми дещо робимо це для України, надсилаючи буквально за лічені дні чи тижні. Залежно від того, де воно знаходиться. Але якщо говорити про цей інструмент PDA, це дуже швидко. Тобто ви можете підтвердити, що у цьому пакеті будуть Patriot. Це включатиме все. Так, попередньо погоджені системи Patriot. Добре, ще одне запитання. Президент Байден сказав президенту Зеленському, що він працюватиме з партнерами щодо пришвидшення поставки F-16 в Україну. Які плани має ваша адміністрація? Яке бачення? До кінця літа F-16 вже будуть в Україні. Десятки. Ми дуже активно працюємо з голландцями, з датчанами щодо підготовки пілотів, щоб люди за штурвала могли битися. Ми також маємо переконатися, що буде належне обслуговування і підтримка запасними частинами, усім необхідним, щоб був обслуговуючий персонал кваліфікований. Тобто це визначає тривалість процесу, але результат вже завершується, да, результати є. І ми сподіваємося, що до кінця літа все буде. Добре, дякую. І останнє запитання. На вашу думку, основним результатом, що є цього саміту НАТО? Patriot, чи покращена політична підтримка, чи формулювання заключної резолюції? Знаєте, я думаю, що цей саміт важливий з точки зору стратегічного обговорення того, що Альянс матиме робити наступні 75 років для посилення своїх захисних спроможностей, для кращого захисту всіх країн. Дуже багато роботи належить нам зробити. І Україна дуже потужно звучала на цьому саміті. Ми розуміємо надзвичайну роботу, яку українські збройні сили щодня роблять, приносячи себе в жертву. Президент Байден про це знає і говорить. Ми робимо все, щоб вас підтримати. І ми буквально останні пару днів дуже реальні результати отримали. І ППО, стратегічні, тактичні системи, і F-16, і цей місток до членства НАТО. Ми підтвердили ще раз, що Україна обов'язково буде частиною НАТО. Тобто дуже багато уваги приділилося Україні. Щиро дякую вам, пане генерал. Колеги, дякую, передаю вам слово. Ну і ще раз
найсвіжіші новини від людини, яка зсередини знає, що буде з цим пакетом, коли він з'явиться. Я думаю, ви все почули. Передаю вам слово. Дякуємо тобі, Дмитре.